Нідерланди – мальовнича держава Європи з надзвичайною природою, вітряними млинами та стародавніми містами. Але чи була б ця країна такою чудовою, якби не люди? Саме про тих, хто прославив Нідерланди на увесь світ, сьогодні розповім вам я, Вікторія Одинець. Нас чекає цікаве знайомство. Не перемикайте! Я розпочну свою подорож Голландією з невеличкого села Гродзундерт, де у березні 1853 року розпочав свій шлях Вінсент ван Гог. Мабуть, неможливо розповісти про цю країну, не згадавши його імені. Кажуть, що всі генії трішечки божевільні. У хорошому сенсі, звісно. Це стосується і Ван Гога. Проживши всього лише 37 років, він залишив нічогеньку творчу спадщину. Близько тисячі картин і стільки ж малюнків. Ця цифра вразила мене ще більше, коли я дізналась, що Ван Гог присвятив живопису менше 10 років свого життя. Ще один митець, який прославив Нідерланди на увесь світ, є Рембрандт. Справді видатний художник. Це особистість, яка створила нову течію живопису і дала нове дихання мистецтву. Твори Рембрандта і до цього дня цікаві публіці. Їх виставляють у світових музеях та галереях. Національна художня галерея зберігає 19 робіт Рембрандта, серед яких знамениті «Нічна варта» і «Єврейська наречена». В Амстердамі працює будинок музею Рембрандта. Там красуються його гравюри. Якщо вам пощастить навідатись до Нідерландів, то купіть квиток і у музеї Вінсента ван Гога. Тут представлено більше 200 полотен митця, в тому числі і знамениті соняшники. А зовсім нещодавно, завдяки фільму Пітера Вебера «Дівчина з перлинною сережкою», чимало людей дізнались про чудового нідерландського художника Яні Верм'єра. Його знаменита картина отримала прізвисько голландської Монни Лізи. Неможливо не згадати і про Анну Франк. Для багатьох вона – символ боротьби за мир у світі. Тільки уявіть, у свої 13 років дівчинка почала писати щоденник, який після закінчення війни став світовим бестселером. Подорожуючи Нідерландами, ви можете завітати до музею Анни Франк. Це будинок єврейської дівчинки, яка загинула незадовго до кінця війни. Анна вела щоденник з описом життя під час окупації Амстердама. В музеї можна не лише переглянути біографічний фільм про цю мужню героїню, але й відчути атмосферу тогочасного міста. Варто згадати іще одного відомого письменника – Еразма Роттердамського. Щоправда, він з іншої епохи. Родом він з далекого відродження. Еразм мав надзвичайний літературний талант і володів чудовим почуттям гумору. Чого тільки й варта його хвала глупоті. Якщо мандрувати ще глибше в часі, згадаймо і про відомого філософа Бенедикта Спінозу. Він теж родом із Нідерландів. Я дізналась, що його праці обожнювали читати Гетте та Ейнштейн. А яким ви собі уявляєте голландське кіно? Геніальним! Завдяки таким кінорежисерам, як Пол Верховен. Його фільми стали справді відомими. І що важливо, про них говорить цілий світ. Тому Пола Верховена можна однозначно назвати одним з найвідоміших режисерів покоління. Пол Верховен народився 1938 року в Амстердамі. У 22 роки він закінчив фізико-математичну секцію Лейденського університету. Однак головним його захопленням були зовсім не точні науки, а кінематограф. Найбільш відомою стрічкою цього режисера є фільм «Основний інстинкт». Але це далеко не єдина його робота. Ось така вона Голландія – країна багата на таланти та видатних людей.
Не знаю, як ви, а я ще довго буду під враженнями. З вами була Вікторія Одинець. Мандруйте та захоплюйтесь. До нових зустрічей!